Відшукати талановитих дітей і дати можливість розвинути їх здібності – головне завдання обласного фестивалю народного танцю «Вихиляс». Якщо ми бачимо в районах і містах, де є діти здібні, де є діти талановиті, нам головне їх відібрати. Головне з ними дійсно працювати, і щоб ці таланти мали змогу показати свій, скажімо, рівень. До участі у фестивалі запрошували танцювальні колективи загальноосвітніх та позашкільних навчальних закладів області. Участь у цьогорічному конкурсі взяли 26 команд, які представляють колективи молодшої та старшої вікової групи. Ми з міста Шепетівки. Нам подобаються народні танці тим, що їх дуже добре танцювати, і це на сцені дуже виглядає дуже гарно. Ми до вас приїхали з Нетішина. Напевно, кожен танцюрист хоче вкласти в танець душу. Так само ми стараємось, щоб глядач побачив нашу душу. Ми приїхали з Новошицького району. Наш танець називається «Тополя». Це танець дуже ніжний, красивий, і ми хочемо показати цим свою красу і ніжність. Журі не приховує, що оцінювати дітей складно. Для мене діти, які вже знайшли для себе можливість виділити в своєму часі для заняття хореографії. Якщо вони насмілились вийти на сцену на конкурс, вони вже переможці, тому що це перемога над собою, перш за все. Ось. І ну, мені дуже важко, тому що я розумію, скільки дитина вкладає, скільки педагог вкладає в працю, в кожну роботу, і це певний труд. З кожним роком рівень номерів на фестивалі стає все вищим. Настільки самі колективи підготовлені до сьогоднішнього фестивалю, яка їхня форма, яка їхня постава, який рівень їхніх виступів на сцені. Це вказує на те, що дійсно в районах і містах дійсно працюють з вихованцями справжні фахівці, які дійсно вміло підходять до кожної дитини, вміють розвинути її талант. Подяка за старанність, оплески, дипломи та подарунки. І не тільки. Переможці представлятимуть Хмельницьку область на всеукраїнському етапі фестивалю.